А нам річка – переселенка з міста Добропілля, що на Донеччині. Дівчина переїхала до Тернополя на початку повномасштабної війни. Каже, орендує кімнату в трикімнатній квартирі. 3000 гривень я плачу, і я дивлюсь інші варіанти, немає кращих варіантів, є тільки дорожчі, і тому я тримаю за цей варіант вже більше 2 років. Ціни, видно, що добре піднялись, і це старий ремонт, це ще радянський такий ремонт, а ціни все одно за високі, великі. І навіть ці ціни не підходять. Тобто шукаємо якесь житло, це дуже рідко, коли квартира випаде такого меншого діапазону цінового, але її одразу ж забирають прямо в ті ж хвилини. Тобто я дзвоню, а вже кажуть, що квартира вже орендована. Якщо в тебе є ще й тваринка, тоді це взагалі робить майже неможливим. Орендувати чи з котиком, чи з собачкою, я теж з цим стикнулась. Кошка моя залишилась вдома. Анна Мрічка каже, зараз шукає двокімнатну квартиру для рідних, які теж переїжджають до Тернополя. Ось я, наприклад, розглядаю своїм батькам квартиру, і варіанти дешевше 8 тисяч немає, ось 8700, 10400 – це якщо двокімнатна квартира, і тобто це взагалі не варіант для нас, це занадто дорого. Від початку цього року ціна на оренду квартир не зросла, але подорожчало житло в новобудовах, каже голова Тернопільського регіонального відділення Асоціації фахівців з нерухомості України Марія Хомен. За її словами, ціни зростають через попит. Однокімнатні, наприклад, з такого стандартного планування, або двохкімнатні, їх дуже мало на ринку, а люди хочуть люди купити, приїхати, вже щоб мати де жити, так? А таких квартир, ну, на жаль, не є аж так багато, тому і, відповідно, трішечки вони дорожчі, як би хотілося, так? Наприклад, якщо малосімейка могла раніше коштувати така 30 квадратів, стандартна 22-23, зараз такої не знайдеш, від 25, ну це якби трошки вище того, чого би вона вартувала, так, і їх мало. Оренда також. Ну, якщо говорити від початку року, це вона якби рівна, порівняно з тим, як почалася війна. Почалася війна, це було дуже різке зростання, навіть в деяких таких моментах було і 100% зростання ціни на оренду, потім вона стабілізувалася, тому що люди трошечки перестали менше їхати. Ріелтор Володимир Фачук показує одну з квартир, яку, за його словами, обирають 7 з 10 його клієнтів. Це однокімнатна квартира. Така квартира на оренду буде вартувати плюс-мінус $300-400. Люди зараз звертають увагу насамперед на 2 аспекти. Це розташування даної квартири. Розташування повинно бути зручним по відношенню до навчального закладу, якщо це студенти, або до роботи, якщо це більш дорослі люди. Ну і, звісно, обирається за станом ремонту. Ремонт повинен бути, можливо, не самий крутий, класний там, але він повинен бути чисто, доглянуто, гарно і бажано, щоб була вже монтована вся побутова техніка. Тому що, коли люди заїжджають на квартиру, не хочеться докупляти будь-яких речей, тому що на наступній квартирі їх вже може бути не пригодитися. Від початку року забудовники поступово підвищували ціни на житло, каже Володимир Федчук. За його словами, 9 місяців тому квартиру в новобудові можна було придбати за $650 за метр квадратний. Зараз майже на $100 дорожче. Ціни на нерухомість зростають. Зростають по двох причинах. Тому що у нас зараз йде підняття курсу валют, ну і, звісно, здорожчання самого будівництва. Відповідно, забудовники піднімають в себе. Здорожчання будівельних матеріалів веде за собою те, що зробити ремонт в квартирі знову ж таки дорожче, і здорожчується весь ринок, росте в ціні. Тому середні ціни, якщо брати сирі квартири, без ремонту від забудовника, в хороших забудовників будуть від $700-800 за метр квадратний. З ремонтом це вже буде від 1100-1200. Це в новобудовах. Відповідно, вторинне житло теж зростає, бо воно вже підтягується до новобудов. Тому ціни зростають, і я думаю, що будуть зростати і далі. З орендою є проблема, тому що клієнтів багато, а квартир на всіх не вистачає. Попри зростання цін, попит на житло в новобудовах не зменшується, розповідає Володимир Федчук. Наприклад, така квартира площею 56 метрів квадратних коштує $41 000. У нас є одна роздільна кімната, у нас є кухня-вітальня. Тенденція порівняно з минулим роком росте стрімко вгору, не зважаючи навіть на те, що піднімається ціна. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.